Іршава з розмахом відсвяткувала Петра і Павла. Святковий концерт зібрав чимало людей. Сьогодні ми продовжуємо святкувати Петра і Павла, храмове свято. Щорічно Іршава це святкує. І сьогодні мега крутий у нас концерт. Зараз ось на сцені буквально мега крутий артист Віталій Козловський, який радує наших гостей та наших містян і дарує свій позитив. Хедлайнером свята став Віталій Козловський. Артист заспівав відомі пісні із свого репертуару та не менш відомі українські народні. Може, наступна пісня для нас саме для наших друзів в нашому житті. Місце, яке всі знаємо дуже добре. Чорнобильці для наших батьків. Чорнобильці на світ На сцені цього вечора виступали і інші популярні виконавці. Для артиста це дуже серйозний наркотик, тому що кожен артист хоче, аби було багато глядачів. І, зокрема, сьогоднішній концерт в Іршаві символізує те, що сьогодні тут є і Антон Копитін, і Віталій Козловський, і Наталка Карпа, і, зокрема, я щось там заспіваю. Це дуже приємно, тому що є у кожного свій глядач, і це об'єднує маси для того, аби наша країна була потужною і найкращою. Привітав зі святом жителів Іршави та гостей міста і Валерій Лун. Ви знаєте, ми сьогодні знаходимося в такому прекрасному місці, як місто Іршава. Це є географічний центр Закарпаття. Я хочу всім нам побажати, щоб ми не тільки були географічним центром Закарпаття, а й культурним, духовним, високотехнологічним, інфраструктурним центром Закарпаття, центром інновацій, центром інвестицій, центром розвитку. Якби побільше таких організацій, щоб були і свята, і дискотеки, побільше, щоб молоді, я хочу сказати, щоб молодь більше збиралася разом. Святкування прийшло на славу, кажуть гості заходу, і сподіваються, що такі концерти в місті стануть традиційними.